На мою думку, в сьогоднішньому суспільстві це надзвичайно важлива роль, адже всі благодійні акції, допомога ветеранам АТО, учасникам АТО, різним діткам, вона відбувається в першу чергу завдяки волонтерам. Ну, та супер важливо. Чому? Тому що волонтери практично підняли наше суспільство на інший рівень. Воно показало, що воно завжди таким було в принципі, але волонтери це поставили і поставили крапку на тому. Так воно є. Волонтерити – це було дуже престижно не в тому розумінні, що заради якогось піару, а вони робили це по поклику душі. Важливо, звичайно, а особливо зараз, коли держава мало нам приділяє уваги, ми маємо самі про себе дбати, один одному допомагати. Якби не перші волонтери, звичайно, і наші перемоги, і все було б нівельовано. Волонтери роблять дуже велику роботу для України. Вони дуже багато допомагають в зайнято, допомагають там, наприклад, без хатькам. Вони роблять просто для суспільства колосальну роботу і вони є невід'ємною частиною суспільства. Вони мають бути. Ну, як на мене, це дуже важливо на сьогоднішній день. І мені здається, що в нашому суспільстві воно прокидається. Випадок прямо сьогодні, буквально 30 хвилин тому. Їду в 49-й маршрутці, висить оголошення. У цьому автобусі учасники АТО та члени їхніх сімей їдуть безкоштовно. Тобто люди нарешті зрозуміли, що для того, щоб творити добро, абсолютно не потрібно чекати, щоб це зробила держава. Кожен сам може зробити те добре, на що він здатний. І для чого відкрити його серце? Дуже важливо. Чому? На даний час. Ну, тому що волонтери все роблять. Поки що в нашої держави руки не дійшли до всього. Волонтери всім займаються. Ну, звичайно, важливо. Волонтери, власне, врятували нашу армію певною мірою, якби не вони, невідомо, як би було. Підтримали державу. І крім того, волонтери багато працюють з дітьми, і з хворими. От, і це дуже важливо, однозначно. Ну, я думаю, що волонтери обов'язково, важлива роль волонтерів у світі, тому що, в принципі, з англійської мови волонтер означає, знаю, добровільний помічник. Ось, я знаю теж особисто волонтерів, людей, і вони для мене завжди були людьми з великої букви. Тому, а зважаючи на ті процеси, які відбуваються в державі, то я думаю, що аби не волонтери, можливо, би і не було б і України, власне, і тої незалежності, і тої підтримки, яку має на сьогоднішній день армія.